хотів би доповісти про стан справ у місті. Місто працює, ми завершили опалювальний сезон, він продовжується у нас тільки в міській лікарні. Ми ще далі продовжуємо його опалювати, але на альтернативному виді палива, на паливних пілетах, а все інше ми завершили, тому водопостачання, водовідведення у нас цілодобово по всьому місту, вивезення сміття, у нас проходить місячник благоустрою. На тому тижні ми проводили, скажімо так, День довкілля в мікрорайоні Богдана, я думаю, всі бачили. Хотів би відповісти на запитання, дуже багато запитань людей, а що там буде? Ніяких там капітальних споруд. Чи будуть громадські обговорення? Чи будуть громадські обговорення, да. Ніяких капітальних споруд, нічого там будуватися не буде. Ми плануємо привести в порядок сквер, ми плануємо привести в порядок бульвар, пішохідні доріжки по вулиці Богдана Хмельницького, починаючи від стадіону і закінчуючи самою вулицею Богдана Хмельницького до залізничної лікарні. І привести в порядок той сквер, який там є. Зараз ми розробляємо візуалізацію в процесі роботи, тому що вималювалася така гарна ділянка, зона відпочинку, ніяких там будівель, споруд, житлових будинків або магазинів, різні там суперечки ходять. Такого, я обіцяю, що в тому мікрорайоні не буде. Громадські обговорення ми не будемо виставляти на громадське обговорення. У нас був громадський бюджет ще 2-4 роки тому назад, який був переможцем, тому що буде там, планували, вірніше, бульвар. Тому ми плануємо бульвар, ми не будемо робити якісь там візуалізації або ще щось. Зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація на ремонт даного бульвару. А по скверику вчора поставили управління архітектури забудови і земельних відносин завдання. Ми зробимо візуалізацію цього скверу, можливо, там дитячий майданчик, ми побачимо, що там можна буде посадити, але плануємо зробити таку зону відпочинку для мешканців даного мікрорайону. Продовження теми благоустрою, питає смілянка, чи можна навести лад на стадіоні «Авангард» біля спортивного майданчика, де колись там були і лавочки, і люди, мабуть, хочуть займатися спортом, а там через чагарники туди неможливо пройти. Я хотів би звернутися до всіх смілян, у нас дуже багато зон в місті, де потрібно навести лад. Ми, на жаль, всі не встигаємо. Я хотів би звернутися до всіх, якщо голови ОСББ, голови квартальних комітетів, якщо ви плануєте проведення якихось суботників, я, наприклад, хочу поставити мікрорайон Гречківка і голову квартального комітету Наталю Терехову, яка дійсно наводить лад на мікрорайоні Гречківка. Я хотів би подякувати. Вони звертаються, ми надаємо відповідну техніку, ми надаємо відповідний інвентар, якщо це потрібно, і разом проводимо все місто. Дуже багато зон, де потрібно навести лад, але ми все не встигаємо і не встигнемо за весну, за осінь, за літо, за один рік. Тому давайте спільно робити це все разом. От навіть ми, коли проводили в мікрорайоні Богдана минулий четвер, да, я не хочу нікого образити, але місцевих мешканців дуже мало вийшло на проведення Дня довкілля. Я хотів би подякувати дитячому садочку, працівникам, які вийшли, долучилися, працівникам виконавчого комітету, працівникам управлінь відділів і структурних підрозділів виконавчого комітету Смілянської міської ради, але, на жаль, мешканців даного мікрорайону вийшло не більше, там, я думаю, 10-15 осіб. Тому, будь ласка, самоорганізовуйтеся або організовуйте нас. Ми обов'язково будемо наводити лад у всьому місті, але, на жаль, навести одночасно у всіх мікрорайонах міста ми не можемо, тому що силами одного комунального підприємства СКП «Комунальник» ми розвиватися не можемо. Я думаю, що потрібно доробити одну роботу, а потім приступати до якоїсь іншої. А покинути і розірватися там, ми цього робити, на жаль, не можемо і не будемо. Чому в комунальнику відмовляють людям, які доводять, що у них немає відходів в розірванні договору на вивезення побутових відходів? Адже вони там те сортують, те самі утилізують, те компостують. Кожна людина в своїй житті діяльності виробляє відходи. Тому це запитання, я не готовий, як можна довести, що немає відходів. Кожна людина щось купує, кожна людина щось споживає. Відходи після кожної людини обов'язково є. Тому плата за вивезення твердих побутових відходів нараховується на кожного мешканця, в незалежності від того, споживає він чи не споживає, чи виробляє, чи не виробляє. Кожна людина в процесі життєдіяльності виробляє відходи. Тому плата за вивезення твердих побутових відходів нараховується на кожного мешканця, в незалежності від того, чи людина доведе, чи не доведе, що вона не виробляє побутові відходи. Вкотре питають,
про діяльність питання з брикетів, які виготовляють на території машинобудівного заводу. Прийшла весна, і люди не можуть відкрити вікна, бо там стоїть страшенний сморід. Ми зараз чекаємо. Звернулися в Державну екологічну інспекцію, в орган державний, який повинен займатися цими питаннями. Ми зараз чекаємо відповідь, чекаємо якесь реагування, якісь результати. На жаль, органи місцевого самоврядування не може повпливати на даного підприємця, тому звернулися відповідні служби для реагування. Дописувач питає, як можна позначити, де потрібно асфальтувати, ремонтувати доріжки, адже в цьому дописі він не може прикріпити фото, куди подавати от заявки. Взагалі в нас формування бюджету, формування списку ремонту доріг і вулиць відбувається на початку року. Управління житлово-комунального господарства, ви можете подавати заявки туди. Протягом року хлопці і дівчата, скажімо так, вимірюють, обраховують і подають заявки. І на початку року депутатський корпус разом з нами ці заявки затверджує. Тому в управління ЖКХ ви можете звертатися з даним питанням. По вулиці Захисників України і взагалі по грейдеруванню міста хотів би озвучити, що у нас, ви бачите, протягом двох тижнів майже щодня йдуть дощі. Тому профілювання, грейдерування сьогодні є, скажімо так, недоцільним, тому що і не приносить ніякого результату. Ми обов'язково будемо профілювати і грейдерувати вулиці. Зараз там і по 40 років перемоги, я дивлюся в дописах, і запитання є, що в неналежному стані. Потім Захисників України. Захисників України у нас взагалі на цей рік заплановано ремонт асфальтобетонного покриття і пішохідних тротуарів по даній вулиці. Повністю ми її плануємо зробити. Зараз виготовляється кошториси, проєктно-кошторисна документація. Я думаю, протягом року, якщо не буде ніяких катаклізмів, ми обов'язково зробимо цю вулицю вже асфальтобетоном, тому що це одна з основних вулиць нашого міста. По 40 років перемоги там ситуація трішки тяжкіша, тому що там історично, не за рік там склалася така ситуація, не за 2, не за 3, не за 5 і навіть не за 10. Тому дописувачі даної вулиці, хотів би сказати, щоб трішки потерпіли. На жаль, ми не можемо зробити сьогодні і на сьогодні там асфальтобетонне покриття. Ви бачите, яка погода. Ми не можемо сьогодні грейдерувати, ми не можемо в квітні місяці вже розпочати укладання асфальтобетонного покриття. По-перше, не дозволяють умови погодні. По-друге, всі вулиці ми не забезпечуємо асфальтобетоном. Я наголошую, для того, щоб нам відремонтувати всі вулиці міста, я вже озвучував, що нам потрібно десь приблизно 500 мільйонів гривень, а у нас бюджет цього міста складає не більше, ніж 400 мільйонів. Тому, на жаль, за рік ми все вулиці асфальтобетонні не зробимо. А по профілюванню, грейдеруванню обов'язково будемо робити, але при настанні погодних умов. Продовження теми тієї дороги на перемоги 40 років перемоги, вас запитують, що дорога ця до Котелині, там постійно стоїть оце саме озеро. Повинна бути ще якась об'їзна дорога, її немає. І тут якби весь транспорт їздить, що людям робити? Це озеро якось можна зробити? Займемось даним питанням. Повинна бути об'їзна дорога. Вона була. Вона була 40 років, 50 років, 70 років, коли будувався мікрорайон. От сьогодні вона повинна бути. Не може Ананко, влада сьогодні всесильна зробити об'їзну дорогу. Та озеро, вибачте мене, скільки я себе пам'ятаю, там стоїть те озеро. Ми обов'язково, я обіцяю, що ми в цьому році повернемося до даного питання. Там дійсно була зливова каналізація. Для сьогодні треба відкачати те озеро. Ми дождемося відповідних погодних умов, проведемо там відповідне профілювання, можливо, якісь уклони зробимо. Так, дійсно, така ситуація там є. Але вона склалася не сьогодні, не вчора, не позавчора. Там 30 років дане озеро вже стоїть. Будемо обов'язково цим займатися і займатися всім відповідно по даному мікрорайону, куди ведете озеро і куди ведете дорога. До гаражних кооперативів, які незаконно стоять на міській землі. Займемося і цими гаражами, і гаражними кооперативами, і всім іншим. Я просто прошу, ми не можемо розірватися і зробити оцю дорогу, покинути все. І ви бачите, які сьогодні стоять погодні умови. 13 квітня зробити дану ділянку дороги ми не можемо. Ми обов'язково при настанні погодних умов займемось. В даному мікрорайоні у нас дуже багато під'їзних шляхів, які не мають асфальтобетонного покриття, які вже прийшли невідповідність.
Це і по вулиці Кармелюка, біля Астри, скажімо так, там прибудинкова територія взагалі розвалена, розрушена. Взагалі вся прибудинкова територія по мікрорайону Богдана, вона проїзди між прибудинковою територією, вони в незадовільному стані. На жаль, ми відремонтувати за кошти міського бюджету і власними силами його не можемо. Відповідно, деякі голови СББ ремонтували свою прибудинкову територію, асфальтобетонне покриття за участі міської влади. Ми готові до співфінансування, ми готові надати спектр робіт, звертатися в управління житлово-комунального господарства. Давайте разом зробимо ваші прибудинкові території, наші прибудинкові території. В цьому році ми максимально будемо асфальтувати асфальтобетонне покриття силами СКП «Комунальник» по території міста і по завершенню обов'язково будемо заходити на прибудинкові території. Які стадії роботи з облаштування укриття по вулиці Терпільській? На завершальній стадії у нас проходять роботи по вулиці Трипільській, укриття вже відремонтовано, залишилося поставити тільки сантехнічні вузли, скажімо так, унітази, рукомийники і все інше, а так вже ми завершуємо ремонт по вулиці Трипільській, укриття повністю капітальне. Я думаю, що на наступному тижні воно вже буде доступне для всіх громадян нашого міста, зокрема для закладів освіти. Чи вирішується питання стосовно незавершених будівництв по місту? Зокрема, наводять приклад те, що біля переїзду і біля будинку номер 4 на вулиці Трипільській, там теж лише котлова. Дивіться, на жаль, при минулій владі, в минулих владах, минулій каденції, от біля переїзду, колишній хлібзавод, мене також турбує центральна частина міста, незавершене будівництво. На жаль, воно передано в приватну власність. Повпливати на даного забудовника або власника земельної ділянки ми не можемо, тому що там 16 чи 22 власника даної земельної ділянки. Дуже багато людей, які вклали кошти в дане будівництво, але, на жаль, власники не будують і повпливати ми на них не можемо. Розірвати договір оренди землі, який наданий, здається, на 10 років, ми також не можемо, тому що людини є 10 років для того, щоб там здійснювати свою підприємницьку діяльність. Тому, на жаль, на сьогоднішній день це питання ми вирішити не можемо. Коротко теж передам питання про гуманітарну допомогу для переселенців, адже люди бачать, що, наприклад, Ігор Тимчець публікує, що Черкащина отримала там 16 тонн допомоги, коли буде видача її? Чи дойде вона до наших людей, саме нашої громади? Якщо дойде, ми обов'язково повідомимо і будемо видавати. У нас на території області, я хотів би озвучити, дуже багато внутрішньопереміщених осіб, близько 50 тисяч, тому 16 тонн, якщо розділити на 50 тисяч, то, я думаю, це не така велика кількість. У нас і в компактних місцях проживання проживають внутрішньопереміщені особи, ми забезпечуємо. Якщо буде гуманітарна допомога, повірте мені, ми обов'язково її будемо роздавати. Я хотів би озвучити ще з приводу гуманітарної допомоги. У нас працює в центрі міста, на першому поверсі готелю «Сміла» точка «Спільно», які ми організували спільно з ЮНІСЕФ. Там працює точка «Спільно», тому отримали близько 1500 наборів для дітей від 1 до 14 років, не тільки для внутрішньопереміщених осіб, а для містян, тому ви можете звертатися, це набори, мається на увазі одяг, тому ви можете звертатися в цю точку «Спільно», і вам будуть видані одяг для наших дітей, для ваших дітей, які зареєстровані на території міста, наголошу, що не тільки для внутрішньопереміщених осіб. Питання, чому повістки видають тільки простим людям, а керівництво не видають? Всі повинні йти захищати Україну. Не готовий відповісти на це питання. Якому керівництву не видають? Я особисто повістки не видаю. У нас видає районний центр комплектування. Видають всім повістки, повірте мені, і працівникам виконавчого комітету, і працівникам комунальних підприємств. Дуже багато у нас вже призвалося і з комунальних підприємств люди служать, і працівники виконавчого комітету. Є відповідне бронювання, де підприємства, установи, організації можуть бронювати своїх працівників, які підпадають під бронювання. На жаль, не всі підпадають під бронювання. Вчора завершилася акція «Сміливим від смілян». Я хотів би всім подякувати і освітянам, і батькам, які долучилися до збору цієї акції. Звичайно, дякуємо Збройним силам. Вчора ми передали разом з районною військовою адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією 6 автомобілів для ЗСУ.
Це і громадська організація «Воля і право», і наш волонтерський рух дуже потужний в місті Сміла. Тому я дякую всім. Вчора смаколики відправилися вже до хлопців на передову. Сьогодні також волонтери виїздять і завтра будуть виїздити. Я думаю, максимально забезпечимо хлопцям домашній настрій, домашній бит, який би вони хотіли відчути Великодні свята. Тому я дякую всім, хто долучився. У нас Великодень уже не за горами. Хотів би всіх попросити відповідально віднестися. У нас буде освячення. Нагадаю, що у нас діє комендантська година з 12 години ночі до 4 години ночі. Паски будуть освячуватися. Графік богослужінь ми обов'язково озвучимо. Завтра у нас нарада із священнослужителями, де ми все обговоримо. Хотів би зберігати, щоб всі мешканці зберігали спокій і толерантність у проведенні цих свят. На закінчення хотів би подякувати традиційно Збройним силам України за наш спокій, миру, добра всім. З наступаючим Великоднем хотів би привітати всіх смілян. Я вам дякую за те, що ми мирні, єдні, єдині, за те, що ми забезпечуємо тилове місто, забезпечуємо наші Збройні сили України. Я дякую кожному і кожній. З наступаючими святами. Слава Україні! Все буде Україна!